Телеміст, що не відбувся, але збурив суспільство. «Надо поговорить». Телемарафон з такою назвою цього тижня мав провести український телеканал NewsOne, підконтрольний куму Путіна Віктору Медведчуку та російський «Росія-24». Анонс телемосту неабияк розлютив українців. Люди вийшли на акції протесту до телеканалу та до Офісу президента. Генпрокуратура відкрила провадження, а СБУ закликала зібрати засідання РНБО. Чому цей телеміст викликав такий резонанс? Подробиці в сюжеті. Напередодні підконтрольний проросійському Віктору Медведчуку телеканал NewsOne анонсує, 12 липня відбудеться телеміст між простими українцями та росіянами. У промовистому ролику головний пропагандист Дмитрий Кисельов радісно повідомляє про майбутню унікальну програму. В нашей программе «Вестям недели» выпала честь первыми объявить об уникальном международном телепроекте «Надо поговорить». Здравствуй, Україна! Вітаю, Росія! Нам треба поговорити. Нам надо поговорить. Відверто. Без посредников, без недомолвок. Итак, 12-го в 18 двухчасовой телемост с Киевом. Прильнете. Однак пристати до ідеї окупантів не захотіло чимало українців. У соцмережах почали активно коментувати ролик та закликати до пікету телеканалу. У NewsOne пояснили, проведення такого телемосту потрібне і все виключно заради миру. Сьогодні, коли щодня гинуть українські солдати, а політики попередньої і теперішньої влади продовжують бездіяти, ми вважаємо своїм журналістським обов'язком вийти на такий відкритий діалог між народами України і Росії. І ми хочемо змусити політиків йти на переговори заради миру. Прокоментували телеміст і у Кремлі. Прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков заявив, це не пропагандистська акція, а спілкування двох народів. Это инициатива двух телеканалов, которую с нашей точки зрения можно только приветствовать. Несмотря на все политико-дипломатические турбулентности между двумя странами, собственно, общение народов двух стран никто не отменял. Это общение и прямо, и опосредованно продолжается. Та скандальний телеміст таки збурює українське суспільство. Під будівлею телеканалу NewsOne від самого ранку збираються небайдужі українці. Вони вимагають від керівництва каналу припинити зомбувати українців та впроваджувати антиукраїнську мовленнєву політику. Так NewsOne пікетували представники партії «Голос». Їхня акція називалася «Ні інформаційній окупації України». Вони закликали уникнути провокацій та партійного піару. З терористами переговарюють, щоб ніяких мостів з агресором до моменту деокупації всієї української території, до моменту виплати всіх втрат. Доки цього не буде, доти ми будемо боротися з агресором. Доти ніяких переговорів. Націоналісти та відомі журналісти вимагають від президента та відповідних служб дати коментар та заборонити теледійство. Якщо вам здається, що реванш проросійських сил в Україні настав, то вам не здається. Присутність трансляції каналу пропагандиста на території України – це нормально? І глава держави таки коментує ситуацію. Каже, треба зберігати спокій. І що таке дійство – чергова спроба розділити суспільство перед парламентськими виборами. Не чекаючи телемосту, він звертається особисто до Владимира Путіна. А тепер хочу обратиться к президенту Російської Федерації Владимиру Путіну. Надо поговорить? Надо. Давайте обсудим, чей Крым и кого там нет на Донбассе. Компанию для разговора предлагаю следующую. Я, вы, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, премьер Великобритании Тереза Мэй, канцлер ФРГ Ангела Меркель, президент Франции Эммануэль Макрон. Место? Думаю, Александр Григорьевич Лукашенко с удовольствием примет нас с вами в Минске. Лише по обіді прес-служба телеканалу оприлюднила інформацію. Говорити не будуть. Телемарафон скасовують, мовляв, через те, що на співробітників каналу чиняться тиск і надходять погрози фізичної розправи. Втім, СБУ звернулася до президента з проханням скликати засідання РНБО, аби розглянути інформаційну політику телеканалів «112 Україна» і NewsOne, застосувати до них відповідні санкції. До того ж, пропонується на законодавчому рівні надати Нацраді з питань телерадіомовлення право відбирати ліцензії на мовлення у тих телеканалів, які не дотримуються державницьких позицій щодо окупанта. Мені би дуже не хотілося, щоб Україна сьогодні виглядала країною, в якій, даруйте, шини горять під телевізійними каналами.
Національна рада з питань телебачення і радіомовлення має всі повноваження, зокрема, зупинити трансляцію на території України тих іноземних телеканалів, у діяльності яких порушується норма щодо заборони громадян іноземних держав вести передвиборчу агітацію через журналістську діяльність. Це прямо стосується каналу 24. Генпрокуратура України у зв'язку з намірами телеканалу NewsOne влаштувати спільний телеміст відкрила провадження про замах на скоєння державної зради. Ми живемо в вільній країні, де не переслідують вислови, думки, оцінки, які відрізняються від, скажімо, думок, оцінок інших осіб або навіть державної політики. Але якщо йдеться підготовка до надання інформаційної підтримки, підривної діяльності проти нашої країни, не слова, а дії або підготовка до цих дій, наміри скоїти ці дії, уже підпадають під ознаку цієї статті. Причетні до телемосту власник каналу та співробітники вже викликані на допит. Готується подання до суду про арешт активів. Наталя Барська, Олена Стеценко, Асан Емінов, Заман, АТР.